Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Як курятина перетворилася з предмета розкоші на основний продукт харчування? Стаття з таким заголовком напередодні з'явилася на сайті поважного британського видання Financial Times. Авторка матеріалу Полі Рассел, історикиня їжі та керівниця одного з дослідних центрів британської бібліотеки, а також співведуча серіалу «У минуле на вечерю» на BBC. У статті Рассел пише, що важко знайти продукт, який ілюструє трансформацію сучасної продовольчої системи краще, ніж курятина. Рассел пропонує поглянути на досвід Британії, який є частиною світової тенденції. Так, у Британії до Другої світової війни м'ясо птиці було майже повністю побічним продуктом яєчної промисловості. Більшість птахів, які потрапляли на обідній стіл, були відпрацьованими несучками або надлишковими півниками, а кількість птиці, вирощеної на м'ясо, була невеликою. Найбільший пакувальник яєць у Девоні переробляв лише 20-30 курей на день. Ситуація почала змінюватися лише в 1950-х, але споживання курятини все одно становило менше 28 грамів на день. До прикладу, яловичини тоді споживали майже на 200 грамів більше. Згодом виробники курятини зробили ставку на розвиток науки та техніки. І саме це дозволило значно збільшити розміри стада, зменшити смертність серед птахів, прискорити їхнє дозрівання для забою, а також швидкість обскубування. Тому ціни на курятину почали падати, а споживання птиці – зростати. Але крім ціни, як пише Рассел, людей приваблювала зручність. М'ясо птиці почали продавати не лише замороженим, швидко зростали пропозиції готових страв. Нині на планеті курятину споживають більше, ніж будь-яке інше м'ясо. Хоча ще до 2019 року лідером була свинина. А що ж з курятиною в Україні? Сніданок запитав в аналітика агроринків. Максим Гопка каже, за статистикою до повномасштабного російського вторгнення, один українець споживав 53 кілограми м'яса на рік, з яких 25 кілограмів – це м'ясо птиці, де курятина – лідер. В Україні як і споживання, так і виробництво даного продукту є на високому рівні, тому що Україна входить в топ-20 найбільших виробників м'яса птиці, а також в топ-10 найбільших експортерів. В минулому році, не дивлячись навіть на такі складні становища, ми отрималися в позиції на 7-му рівні найбільших експортерів. Найбільші споживачі української курятини є Саудівська Аравія, є Словаччина, є також Нідерланди, Об'єднані Арабські Емірати, Азербайджан, Туреччина. Втім, не все так радісно, адже дешеве м'ясо супроводжується значною екологічною шкодою. Повертаємось до статті Рассел. Ключовою проблемою є корми. На них припадає 50-60% викидів парникових газів. Причому найбільший винуватець – соя. Попит на сою також став причиною вирубки лісів. Для виготовлення 100 грамів курячої грудинки потрібно 109 грамів сої. Відходи виробництва, такі як екскременти, можуть містити залишки пестицидів, мікроорганізмів, фармацевтичних препаратів, включно з антибіотиками, гормони, метали та інші речовини, які потенційно здатні забруднити повітря, ґрунти та води. Як приклад, дослідниця згадує ситуацію з британською річкою Уай. Там відходи птахоферм викликали широке цвітіння водоростей і різке скорочення біорізноманіття. Та попри це, птахівництво все ж залишається найбільш ефективним методом тваринництва з найменшим викидом парникових газів на кілограм м'яса. Тож прогноз такий. В нинішньому десятилітті птахівництво лише зміцнить свої позиції і буде найбільш швидко зростаючим м'ясним сектором.